Сотня артистів створить єдине звукове поле, яке пробирає наскрізь. Rock Symphony – єдиний монолітний твір у виконанні симфонічного оркестру, хору та рок-бенду. Сценографія, режисура та спецефекти забезпечать неповторне сприйняття музики і драматургії, закладеної в ній. Абсолютно нове трактування великих світових хітів звучатиме 4 квітня у Львівській опері. Початок концерту о 19-й годині.